На майданчику біля кінотеатру Шевченка патрульні області влаштували дитяче свято. Демонстрували прийоми самооборони і показували, як затримують правопорушників. Сьогодні ми демонструємо техніку, в основному кіткову, яку ми навчаємо наших поліцейських, яку застосовуємо самі в роботі. З своєї сторони теж досвід почувствувати, як сидіти в тих кайданках, які є можливості. Тому що, як то кажуть, якщо на собі того не пройдеш, то важко осознати, що людина чувствує, відчуває, яка лежить там знизу. На майданчику облаштували фотозону. Ольга Ухман прийшла сюди з синами. Маємо двох хлопчиків, які дуже полюбляють таку професію. І молодший у нас має бажання, проявляє поки що бажання бути майбутньому поліцейським. Поліцейські це дітки, які грабіжників в тюрму посадять. Хороший поліцейський – це мама, тому що вона завжди знає, як врятувати свою дитину. А поганий поліцейський – це, мені здається, людина, яка байдужа. Неважливо, яку вона професію займає. Діти приміряли каски і бронежилети. Я перший раз тут. І тому що не знаю, що це все таке і на що воно. Щодня бронежилет. Або такий носиться, або синій носиться. Так само носиться камера, яка фіксує всі дії поліцейського, так само всі розмови і правопорушення. Рація перенесна, це обов'язково. Вечірній час, або якщо поліцейський перебуває на дорозі, на поїздній частині, обов'язково повинна бути жилетка. І ПР, палка резинова, 73. А пістолет? Ну, пістолет просто тут немає бойового, це йде, так сказати, тренувальний пістолет. Спецзасоби йде, газ, кайданки. Ось звідси, маршрутом Володимирська, Героїв Майдану, Грушевського, Подільська. Кожен охочий міг прокататися на поліцейській службовій машині. А тут посидіти в машині патрульних та увімкнути сирену. Смугу перешкод іспит для хмельницьких велопатрульних долали не всі. Дійсно тяжко. Хлопці молодці, вміють. Да. Я просто все дитинство від'їздив і не можу це проїхати. Тобто це професіоналізм. У рамках проєкту «Жива бібліотека», який організувала Хмельницька громадська організація «Молодь за краще майбутнє», діти знайомилися із професією патрульного. Знала більше, як поводитись у випадках, наприклад, коли злодії відкривають квартиру, що знала більше про поліцейських, про те, як вони врятують деколи життя людей. Зустріч із патрульними тривала 3 години. Приурочили її до 3-ї річниці з дня створення Національної поліції. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини Поділля. Центр.